9 місяців минуло з того дня, коли Микола Стельмах, колишній боєць Збройних сил України, у цивільному житті дістав поранення, яке ледь не вартувало йому життя. 3 червня цього року йому зробили складну операцію, хоч лікарі не давали жодної гарантії на успішний результат. Загалом все лікування коштувало близько 500 000 гривень, розповідає матір колишнього військовослужбовця Любов Стельмах. Зараз Микола знаходиться вдома на реабілітації. Буває, вже надоїли друг другу, буває там що-нібудь це, а так ми сміємося, да, кулька, ми духом не падаємо, що-нібудь це. Точно не падає. Молодець. Приходять друзі, провідують, рідні, так, всі в кулачку, як кажу, знаєте, як воно зібралося. Хочу всім сказати велике спасибо, що людям всім, односельцям, однокласникам його, ребят, з якими він служив, всі допомагали, хто кров здавав, хто матеріально. Всім дякую, велике спасибі. Дай Бог вам здоров'я, щоб ви не попадали в таку непредвидену ситуацію, як попали ми. Хірурги Запорізької обласної клінічної лікарні встановили в пошкодженому місці черепа Миколи титанову пластину. Перші кроки після того, як лікарі дозволили піднятися з ліжка та інвалідного візка, давалися йому надзвичайно важко, каже реабілітолог Тарас Блікхар. Вирівнюйся, ліву ногу підняв. Вище підняв ногу, Коль. Голову підніми. Ліву ногу піднімай. З правої піднявся. Вирівнюйся. Голову підніми. Ліву ногу піднімай. Микола Стельмах каже, вдячний реабілітологу за те, що тренував його як дорослого чоловіка, а не як безпорадну дитину. Дуже допомогли вправи в басейні. Тепер хлопець тренується вдома, зокрема й на тренажерах. Їх допомогли придбати друзі, рідні та побратими. А розробляти пальці дозволяють гаджети. Мама Миколи каже, знімала на телефон всі етапи лікування та одужання сина. Тож нині хлопець може порівняти, яким він був одразу після операції та яким є зараз. А от говорити хлопцеві поки що важко. Треба шукати логопеда, який працює з дорослими, каже Любов Стельмах. Це складно було. Я не розумів, ну, що зі мною случилось. Звісно, я чуть не женився, а тепер женюсь. Наверное. Я хотів навчитися ходити нормально, без палочки. Говорити теж нормально хочу. Ну, в принципі, все. Все остальное я сам зробив. Герман Дубінін, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.